Перша сесія Мукачівської міської ради восьмого скликання відбулась 26 листопада. Серед присутніх були ті, хто отримали мандат довіри вже не вперше, було й чимало нових облич. Було затверджено склад депутатського корпусу. Так, міськими обранцями стали 38 осіб, що представляють 8 політичних партій. До слова, вперше в міській раді така кількість різних партій. Бути кандидатом. Сьогодні урочисто став депутатом від нашої партії «Рідне Закарпаття». Хотілося б більше співпраці, і ми будемо працювати на благо нашої Мукачівської громади. Будемо йти до людей, питати, що зроблено, що не зроблено, контролювати, які питання міська влада виконує, не виконує, обов'язково. Будемо старатися оправдати надію наших виборців. Рішенням Мукачівської міської ради визначено чисельність виконавчого комітету – це 36 осіб, та його персональний склад також затвердили на посадах заступників міського голови. Що стосується питання першого заступника Мукачівської міської ради, пропоную призначити Федя Борислава Євгеновича першим заступником Мукачівської міської ради, також заступниками Борчі Едуарда Васильовича, а також заступниками Іванчо Вікторію. Керуючим справами пропоную призначити Ленділа Олександра Васильовича. На першій сесії восьмого скликання було затверджено і старост сіл Мукачівської міської ОТГ після створення лічильної комісії 6 осіб шляхом таємного голосування. Секретарем міської ради обрали Яну Чубирку від ОПЗЖ, за неї віддали голоси 25 депутатів. Із 3 по 22 питання депутати голосували пакетом.